Доброго дня, шановні. Сьогодні ми хочемо презентувати вперше на Україні свято вуличного театру, яке дозволить сьогодні місту Житомиру відчути саме свято європейського рівня. Ми стараємося зробити так, щоб відчувалося свято саме унікальне, тому що сьогодні унікальність Європи полягає в тому, що саме житомиряни для житомирян зробили це свято. Унікальний драматичний театр, унікальна хорова капела відомого у всій Європі. Сьогодні всі житомиряни, в принципі, об'єдналися заради цього свята. Ми відчули, що патріотів міста Житомира сьогодні дуже багато. І це свято, мабуть, однодумців, яке об'єднує все місто. І ми хотіли би започаткувати цим першим кроком фестиваль театрального мистецтва на вулиці. Я скажу відверто, сьогодні вже з'явилося дуже багато театральних колективів, які хочуть приєднатися наступного року до нас. Я думаю, що ми зможемо зробити такий рівень, що ми зможемо приєднати ще мистецькі колективи із Європи, яке дуже розповсюджене в Європі, і театральне дійство, яке відбувається на вулиці, яке залучає всіх, хто небайдужий до цього. І взагалі мені б хотілося б, щоб сьогодні місто Житомир відчуло себе європейським містом, яке є частинкою Європи. Мабуть, не всіх показниках господарства, але є частинкою Європи в наших думках, в наших сподіваннях, в нашій перспективі. І тому ми б хотіли б ще раз всім подякувати. Тому що незважаючи на таку погоду, погода і в країні не зовсім нормальна, але незважаючи на таку погоду, люди відчули цей заклик до спілкування, до святкування разом. І всіх дякуємо, всіх запрошуємо наступного року на це місце. Ми думаю, проведемо ще найкращий фестиваль. Всім дякую.